Повторення точно не буде. Одеські ветерани та патріоти готуються до пам'ятного маршу 2 травня. Організації «Ветеран Хаб Одеса», «Національний корпус», «Національний опір» та «Автомайдан Одеса» планують розпочати ходу із Соборної площі о 12:00 та фінішувати в парку Шевченка. За словами представників ветеранського руху, на марші очікують близько 300 людей. Все буде в рамках тих карантинних обмежень, які сьогодні існують в нашій державі. Це традиційно, ми дисципліновані, армія нас тому навчила і громадська діяльність. Тому все буде добре, все буде суперово. Тим більше, що маємо 2 травня Великдень. Це теж визначна подія. Зараз в Одеському регіоні проживає більш ніж 15 тисяч ветеранів АТО і ООС. З метою об'єднати ветеранський рух у місті та області патріоти підписали меморандум про створення так званого штабу захисту Одеси. Ми, ветеранська спільнота Одещини, сьогодні робимо крок для підвищення рівня взаємодії та координації з метою захисту Одеси у випадку необхідності оборони України. Ми відкриті для того, щоб взаємодіяти із іншими патріотичними організаціями, і саме це є основною метою. Меморандум про взаємодію підтримали більшість патріотичних організацій Одеси. Вони відзначили, що вони будуть діяти в координації з військовими і поліцією.